Ситуація з захворюваністю на коронавірус в Тернополі неблагополучна. І щоб вона не стала критичною, в місті продовжують вводити певні обмеження. Кількість хворих зростає, кількість важких хворих зростає. В зв'язку з цим, перше, дано доручення відділу охорони здоров'я збільшити кількість ліжок додаткових, які будуть використовуватися для лікування хворих на COVID-19. Звернутися до обласної адміністрації, щоб задіяти для лікування, в тому числі, обласні лікарні. Для лікування хворих на COVID-19. Масові розважальні, культурні та спортивні заходи, окрім тих, які запланували раніше, поки що заборонили. Також, аби уникнути скупчень людей на зупинках громадського транспорту, ведуть певні обмеження для пенсіонерів. Ми змушені попіклуватися додатково про наших людей старшого покоління, особливо про людей пенсійного віку. Враховуючи те, що є великі скупчення людей в громадському транспорті, на зупинках громадського транспорту, особливо вранці, коли люди їдуть на роботу і після повернення з роботи. Сьогодні було прийнято рішення тимчасово на період дії таких карантинних обмежень, починаючи з 22 березня, дозволити безкоштовний проїзд пенсіонерам за віком, хто має картку тернополянина, з 10 ранку до 16 години вечора, а також дозволити безкоштовний проїзд у вихідні і святкові дні. Тим часом у Тернополі сьогодні ще 153 людини захворіли на коронавірус. В області число хворих сягає майже 700. За останню добу померли 7 людей.